Добрий день. Щоб вас не мучило цілий тиждень то, що переводять годинник і вам важко притусуватись, що менше цю ніч буде на 1 годину спати. Візьміть годинник і переведіть вже його сьогодні, днем. І не забудьте, поділіться цим відео з друзями, дайте їм рекомендацію, най вони заспокояться, най живуть спокійно, тихо і мирно.